вот такая вот погодка по дороге на Одессу. Едем забирать наш фордик Fusion с Одессы, который пришел через Factum Auto. Буквально за 2 месяца уже от купили в Ілінойсі и до розмитнення в Одессе. Всі сплять, але ми їдемо в Одесу забирати нашу машинку, наш гібрид. Дальше наші пригоди в Одесі покажемо на нашому каналі.